Вітаю вас, шановні друзі. Традиційно ці порі на телеканалі «Еко-ТІВІ» ми розпочинаємо нашу передачу від першої особи. Мене звати Сергій Дойко. Я принагідно скажу, що в наших передачах ми обговорюємо найактуальніші теми, які стосуються і політики, і економіки, і соціального життя. Ну, власне, останнім часом, це не є секретом, дуже багато засобів масової інформації, аналітики, експерти говорять про зовнішню політику, тобто десь в трикутнику Штати, Україна, Росія, Штати, Росія, Росія, Україна, от десь такий трикутник беруть, ну, Європейський Союз, це так само безумовно. Отже, ми беремо найактуальніші теми, і гості, вони мають свої суб'єктивні, зрозуміла річ, погляди на ті питання, які стають щодня нашим з вами інформаційно-аналітичним надбанням, власне, в цій передачі ми це все і обговорюємо. І, власне, ви після того, як почули різні точки зору, різні судження, робите для себе висновок. Так само, як і ми робимо цей висновок, так і ви, наші шановні глядачі, робите висновок, з чим ми маємо справу, як далі будемо рухатися і як ми з вами, власне, будемо реагувати на ті чи інші питання. Три блоки в нас традиційно в передачі, різні гості, різні позиції. Міжнародку зачепимо в першому блоці. Я із задоволенням вітаю нашого першого гостя. Це дипломат, експерт з питань міжнародного і європейського права Вадим Трюхан. Пане Вадиме, доброго вечора. Тисну вам руку. Доброго дня, пане. І щиро дякую, що знайшли час і завітали. Прошу, будь ласка, і вже безпосередньо на цих, для мене, звичних, для вас, сподіваюсь, так само скоро будуть звичні локації, розпочнемо нашу розмову. Значить, перед тим, як я готувався до передачі, от спілкувалися ми з Григорієм, моїм редактором, і він, дякуємо щиро, заакцентував увагу на такому, що Сполучені Штати Америки запровадили санкції проти пана Коломойського, його сім'ї. Скажіть, а от такі речі, які робляться, вони з якою метою робляться? Трошки осадити олігарха? І, власне, чим, на чому, як це позначиться, якщо ми вже говоримо про український контекст, якщо хочете. Прошу, будь ласка. Ну, дивіться, тут є як мінімум три аспекти. Перший, це рішення не було прийнято от з бухти-барахти. Воно готувалось довго, причому так, місяці, а можливо навіть і роки. Так. Це не виключно заслуга цієї адміністрації. От, тому треба чітко розуміти, що воно обґрунтоване, воно добре підготовлено, і американці впевнені в тому, що вони роблять. Це так, перший аспект. Так. Другий аспект. Сам особисто Коломойський для США не має ну, ніякої ні загрози, не несе нічого. Але несе загрози для розуміння Сполученими Штатами Америки того, яким має бути Україна і яким має бути світ от в цій частині Європи, в Східній Європі, да? І наскільки впливають на нього всі олігархи, які тут є. Тому вони таким чином передають меседж, що більше ніхто не може вести себе, як там якийсь там місцевий князьок. І відповідно це спрямовано не лише проти Коломойського, а й проти всіх тих, хто впливають на українську політику. І є третій аспект. Дивіться, американці зацікавлені, щоб Україна була незалежною, суверенною, демократичною, підкреслюю, демократичною державою. Бо інакше Україна, вже вона є, да, об'єктом зазіхань для росіян, а інакше вона може навіть стати вже тим суб'єктом, який буде підсилювати Росію. Чи то як частина Росії, чи то як якийсь союзник, да, у разі зміни влади там і таке інше. Їм конче необхідно Україну зробити a success story, тобто історію успіху, щоб тут працювали інституції, щоб тут була невисокий рівень там корупції, щоб тут не олігархи впливали на систему, а політичні партії, справжні системні ідеологічні політичні партії. І відповідно, враховуючи ці три моменти, ми можемо зараз десь зробити такий проміжний, скажімо, висновок, так, прошу. Що американці зараз більш щільно будуть займатися українськими справами і більш серйозно намагаються підштовхнути Україну в напрямку до демократизації, деолігархізації і, я би сказав, навіть врешті-решт десовітизації. Ми, тому, до речі, з вами про деолігархізацію поговоримо. Залишки цих явищ є. Ми обов'язково з вами про деолігархізацію поговоримо, бо неодноразово в цій студії я так само чув, що олігархи – це, ну, якби складова нашого, да, життя-буття, без них, якби, Україна не Україна. От ви сказали, суверенна, незалежна, демократична, але в Конституції, коли є визначення, яка є Україна, там є ще правова і соціальна. От щодо цих моментів, як ви вважаєте, правова – верховенство право, а не верховенство
закону, хоча закон є закон, але право є право. І все ж таки соціальна складова, бо соціум люди – це ж і є демократична, демос-кратос, да, влада народу. Прошу, будь ласка, що тут штати, як тут вони можуть дивитися дуже на ці влучне, аспекти? Прошу. Пане Сергій, дуже влучне запитання. Ми очікуємо, що 9 березня відбудеться засідання, не засідання, а з'їзд суддів, який обере там 4 представника до Вищої ради юстиції. Так. Що зробили сьогодні представники колективного заходу, не тільки американці, а й європейські наші партнери? Вони зробили певний такий демарш. Угу. Заявили, що треба відстрочити це питання, заявили, що треба відстрочити обрання там суддів Конституційного суду, бо реформа не проведена, бо впевненості в тому, що це будуть доброчесні там члени цієї Вищої ради юстиції там чи судді. Немає. Немає. Розумієте? Вони хочуть нас спонукати до того, нас, я маю на увазі, Україна як я державу, розумію. Так. Щоб було прийняте законодавство, яке дозволить обирати доброчесних людей в ці органи і самоуправління там суддівське, там і суддів, там і таке інше. Бо суди, судова гілка влади – це основа всіх основ. Ну, це ви праві, і останні так. місяці ми побачили на основі того, що ми послухали плівки там відомі, пана Вовка, там, що ми побачили, які рішення Конституційний суд 27 там числа прийняв, вже 3-4 місяці пройшло, да? Що судова система може займатися свавіллям, і вона абсолютно безконтрольна. От не можуть там інші гілки влади, ну ніби так, швидко на неї вплинуть. Але є законодавча гілка влади, яка встановлює правила гри для всіх, в тому числі і для суддів, тобто приймає закони. От. І, відповідно, мені здається, що зараз уже України немає іншого вибору, і особисто у президента Зеленського і його команди, да? аніж як прислухатися до порад європейців і зробити нарешті цю судову реформу. Бо це потрібно не європейцям і не американцям, не тільки їм, а в першу чергу нам, українцям, щоб ми могли добитися правди в суді завжди. Плюс дуже важливий аспект – бізнесовий клімат, інвестиційне середовище. Ну, це так, ну, от це прийняли так. цей закон про так званих нянь, ну це ж ні про що. Європейці сміються, інвестори там з інших держав сміються. Вони кажуть, ви нам зробіть, щоб судова система працювала, щоб корупції навіщо не було. Навіщо нам ті няні? Тоді ми прийдемо. Нам няні не потрібні. Няні, у нас потрібні, є юристи, дійсно. Там, адміністратори і так такі далі. Такі няні, що ще всім няням-няні. Абсолютно, правда, абсолютно. А зацікавленість ага. у великих інвесторів прийти в Україну є. От я зараз там, як юрист, там, в переговорах з турками, наприклад, вони хочуть війти там, будувати дороги якісні. Якісні, не такі, як у нас. От зараз їздив в Харкові, бачу, минулому році будували, в цьому році латають вже. Ну як це може бути? Ну як це може бути? І це по всій Україні так. А якісні дороги, да? Є бажання у арабів. Теж от, зайти, при, ну, звичайно, прийшли, от привіз той же самий Зеленський з Арабських Еміратів на 3 мільярди меморандумів контрактів комерційних. Зараз він буде в азійському турне. Теж можна там виходити на угоди. Треба визначені правила гри, правда? Та. Щоб вони потім не бігали і не Але... думали, як довести та. В тих таких судах, про які ви говорите, та. Та. свою правоту чи не правоту. Ну, тому, не, тому свою правоту, скажімо. Знаєте, пане Сергій, насправді тут не якесь там ну, таке містечкове там, вузьке питання, те, що стосується правової держави, а це питання виживання України, це питання успішності України як держави, і це питання добробуту кожного громадянина України. Від того, який у нас буде інвестиційний клімат, які у нас будуть приходити інвестори, залежить наші з вами заробітні платні. А від наших заробітних плат. Від їхнього рівня залежить, яким будемо податки платити. А це і пенсійний фонд звичайно, доповнення, і таке інше. Так. Поступово та й нас приходимо вами, в врешті, тему... добробут, правда? Абсолютно. Сімейна. Поступово переходимо так, в соціальну. Так, да? так, от так, от так. від цього залежить так, якраз так. соціальна держава. Але соціальна не означає, що держава має, як при Радянському Союзу, кожному видати по квартирі, кожному дати роботу і так далі. Вона має створити умови, щоб люди заробляли, і щоб вони могли отримати належний рівень послуг. Яких послуг? Там те, що стосується адміністративних послуг, те, що стосується освіти, охорони здоров'я, там і так далі, і так далі, і так далі. Правоохоронної системи, суди абсолютно і все решта. Вірно, так. Да, пане Вадиме, ви тут праві абсолютно. Дивіться, значить, трошки про внутрішню політику вас буду запитувати, і про зовнішню політику, хоча ви експерт більше в царині міжнародних питань, але тим не менше. Воно, якщо, знаєте, як кажуть, проекцію таку зробити, або порівняти, як де, а тут у нас, то воно якраз десь і лягає, як і чи рухаємося ми якраз в напрямку да, правової держави. 13 років говорили у Верховній Раді про оцю кнопку, да, одну і іншу, яка унеможливить кнопкодавство. Воно та все добре, зробили, добре. 13 років! У мене два зразу запитання, як тільки я почув цю інформацію. Чому ж так довго говорили і з чим пов'язано, що зараз зробили? Бо коли 13 років говорять і не роблять, значить в мене є десь такі відчуття, що ніколи не зроблять. Але ж врешті зробили. То з чим це пов'язано? Прошу, будь ласка.
Те, що зробили, це позитивно. Ні, да, воно то так. Давайте їм, як то кажуть, їх оцінимо. Ну, так, так. А чому не робили, от тут лежить на поверхні. Да. От коли в Польщі, там, чи в тій же самій Угорщині, чи в якійсь іншій європейській країні, хтось там надав на кнопку сусіда, ну, звичайно, ага. Раніше. То, ну, зараз вже навіть нема. І там намагалися, да, свого часу? Ну, звичайно. Так. Та це ЧП, надзвичайна пригода. Це одразу людину позбавляють мандату, він отримує навіть реальний термін, розумієте? Це з того розряду, що якось років з 10 тому, в 2011 році, я пам'ятаю, так. Приїжджаю я в Естонію, і таксист розповідає, каже, які тут у вас новини, все. Таксисти ж, знаєте, все знають. Да, вони каже, все у нас страшна новина, спікер нашого парламенту, жінка, перевищила швидкість на 10 кілометрів, одразу заплатила штраф, але зараз йде дискусія в суспільстві, чи йти її з посади голови парламенту, це, чи ні. І скоріш за все вона піде. Топ-новина дня. Розумієте, топ-новина дня, на 10 кілометрів там перевищила жінка швидкість, да? От. А чому вони іще не, от ще одна причина, от, чому вони на це не йшли? Тому що у нас немає традиції політичної відповідальності. Це ж не тільки суть в тому, що хтось за когось голосує, а суть в тому, що не залишаються в тих політичних партіях, які їх приводять в парламент, да, там, не підтримують законопроекти, ті, що пропонує там уряд, який, ну, так, їм так належить, вони його, вони його формують. Створили, розумієте? Так, у світі так не буває. В світі може бути там 50 плюс 1 депутат, да, а опозиція там 49. Ну, це умовно кажу, да? І вони всі як одне монолітне ціле. У нас так не було жодного випадку. Максимум 2-3 місяці і все розсипається. Ну, за якісь гроші від олігархів, на якісь рубки розбігаються, хтось там їх підкуповує, ну, там, так, і таке решта. Впливає в Україні, якось, так, так. В Україні конче необхідно нарешті таке законодавство зробити про вибори і про політичні партії, яке б унеможливило олігархічний вплив. І яке б унеможливило не тільки такі от ганебні явища, як голосування за когось, а й не підтримку там законопроєктів, які їхній уряд подає, там якийсь саботаж, там перебігання з фракції в фракцію, там і таке інше. Нам потрібні політичні партії, які держава і суспільство утримує, а не олігархи. У нас, на жаль, на даний момент таких партій практично от немає. У нас сьогодні буде людина, я сподіваюся, не буде зараз оголошувати в передачі сьогодні. От йому, і це публічна інформація, бо я сам в нього інтерв'ю брав, і він сам мені цю суму називав. І я сам в засіб масової інформації про це писав, тому це публічна інформація, я нічого тут не приховую. Йому пропонували 50 мільйонів доларів задля того, щоб він вийшов з коаліції, коли голосували за Юлю Володимирівну, пам'ятаєте, 226, Яценюк був 226. 50 лімонів пропонували. А ще до того двом пропонували 11,5 і Донію, по-моєму, 7,5 чи 8. Це ті люди, які були тоді народними депутатами. Скажіть, це ж точно не ми з вами пропонували, бо в нас таких грошей і не буде ніколи. Це хто пропонував, да? Оці, про яких ви говорите, очевидно, що пропонували. Так а як же ж ти фінансовий цей аспект знімеш і зробиш так, щоб ці олігархи не впливали на, вибачте, депутатів, коли вони ж їм фінансують кампанію, очевидно, фінансують не лише зарплату, очевидно, десь іще заохочують. Вони як сірі кардинали, які над ситуацією. Але отак, от, знаєте, за ниточки оці сіп-сіп, риб-сіп, і от депутати, я ж не узагальнюю, але більшість от саме в такій системі координат і працює. Прошу, будь ласка. Пане Сергій, цю ситуацію можна вирішити буквально трьома чи трьома законами. Прошу. Причому буквально протягом десь, ну, максимум там 3-4 місяців. Навіть було так б бажання і політична воля. Навіть так. У нормальній демократичній розвиненій країні немає права будь-яка політична партія в будь-який період часу, коли вона захоче, всю країну там увішувати бігбордами. Причому на яких, як правило, красиві обличчя, красиві лозунги, які не відповідають суті. Да? Вони можуть в чітко визначений період часу, перед виборами, в чітко відведених місцях, на умовах паритету, так, всіх, хто беруть у цьому участь, якісь вішать свої там агітки, да, і які чітко будуть відповідати суті. Інакше вони моментально знімаються з виборів. От оце перше, що треба нам врегулювати. Забрати засилля реклами і заборонити її, ну, безконтрольне використання, коли вони просто обманюють людей. Це перший момент. До речі, як приклад, от я в понеділок, вівторок був в Харкові, от я під'їжджаю до Харкова, вже в Харківській області, і потім по всьому Харкові. Бігборди одної, не буду навіть її рекламувати, але антиукраїнської сили, от реально антиукраїнської сили. Красиві усміхнені обличчя, якісь там лозунги красиві. Але це сила, яка не хоче, щоб Україна взагалі існувала як незалежна держава, розумієте? І вони можуть робити що завгодно, тому що в них безмежні ресурси, які вони отримують від Росії. Це законодавець має заборонити. Це перший момент. Другий момент.
У нас партії, які насправді мають за собою лише одне, лише документи. Uh-huh. А політичних, верніше, партійних організацій по всій Україні, як то вимагає закон, вони не мають, вони чисто на папері. Чисто на папері. Так от законодавець має чітко показати, що політична партія має під час свого функціонування вести мати партійну діяльність, мати брати участь тільки в виборах, обласні, правда? Не тільки обласні, а й районні і на рівні ОТГ, осередки, брати участь у виборах, не тільки в одній області, по всій Україні. Тоді це все українська партія буде, звичайно. А в нас їх 350 чимось, причому із них, ви знаєте, скільки от створилося з нуля, по-чесному, збором підписів і так далі, починаючи після Революції Гідності, аж дві. От сила людей, які я колись брав участь у створенні, зараз вже давно не в ній, і Національна платформа. І зараз створюється сильна нація, так само з нуля, людьми небайдужими, там людьми, які хочуть змінити Україну, людьми, які досягли успіху там в спорті, в бізнесі там і так далі. А все решта тасується отак, от ребрендується і так далі. Знаєте, скільки на виборах на цих парламентських залишилось партій з минулого каденції? Аж одна «Батьківщина». Навіть партія Порошенка пройшла ребрендинг. А решта всі нові, придумали. Вже ОПП, зараз вона пройшла ребрендинг. А решта абсолютно нові. У них найбільша мережа осередки, от якраз аж до низу йде. Вони «Батьківщина» це, до речі, вона тут чемпіон, вони молодці. Ну, а щодо ідеологічних партій, давайте відверто скажемо, націоналістичні партії, як би хто б до них не ставився, це все ж таки теж ідеологія. Зараз, якщо хочете... Ти за них щось не проголосували цього разу. Якщо хочете, зараз цю тему ми теж трошки мазком зачіпнемо, але ще один хотів факт такий. «Слуга народу». Ви знаєте, скільки в цій партії найманих працівників, яким платять зарплату, і вони платять податки, подоходний податок? Нуль. Вони здають звіти в НАЗК, і в них нема працівників. Ну, зрозуміло, всі на ФОПах там да-сюди. Все в тіньову, все в конвертах, розумієте? Навіть правляча партія не показує приклад того, як має працювати нормальна політична партія України. Те, що стосується націоналістичних, я би не хотів їх критикувати. Я радий, що вони в нас є. Чесно, от радий, тому що націоналістична партія, не путать з нацизмом, а націоналістична, це завжди watchdog в будь-якій державі, незалежності, там, якихось там консервативних національних цінностей і все решта. Дуже добре, що вони в нас є. Це так. Але вони розпорошені. Вони, ну, максимум на що можуть претендувати, там 5-7% українських виборців, да, за рахунок того, що їх там у нас до десятка, вони займають максимум там 1-2. Єдиний раз вистрілила «Свобода», ми знаємо, в 2012 році, тому що тоді виборцю, ну, ні за кого було голосувати. Того, хто міг би перемогти, який здавати бій там партії регіонів. Тому тоді вони набрали непогану кількість голосів, якщо не помиляюсь, десь біля 11%. А потім на наступних виборах вони вже програли. Тому націоналістичні партії це добре, але вони... Троє чи четверо, це не була фракція, це було так. Це вже зараз мажоритарки. А в 2012-му у них була фракція повноцінна і доволі потужна. Але майбутнє, мені здається, за партіями класичного змісту. Демократична, ліберальна, там республіканська, тобто партії, які показують, яка більш держава соціально орієнтована, менш там, більш ліберальна економіка, менш там. Тому що є і такі моделі, які перемагають. Там Північна Європа, вони ледве соціалізм там не побудували. Да? А є країни, як там Канада, в якій ліберальний уряд, Естонія, ліберальний уряд. Є різні. Але ключове, щоб люди вибирали, яка модель взаємодії держави з бізнесом, суспільством, а не вектори розвитку, там, в Росію там, чи кудись. Можна і багатовекторність, якщо розумно підійти до цього питання. До речі, я вас запитаю про і багатовекторність. Ми ж тут, бачите, про партії, про лідерів деяких говоримо. Ну, свого часу ж якось Кучмі вдавалося, да, якось от. Чому йому одному вдавалося, а всім не вдавалося? Це теж таке питання. Дивіться, з огляду на те, яка буде ідеологія в тій партії, за яку все ж таки більшість людей проголосує, з цього ми, очевидно, і будемо розуміти, яку державу ми будуємо, правда? Ви знаєте... Бо так виходить, яку державу ми будуємо? Ви знаєте, правда? Хто мені дасть відповідь на запитання? Чи це буде ліберальна, чи це буде, я не знаю, соціальна, чи це буде диктатура, чи це комунізм? Але які ви праві, є. Пане Сергій, ви праві. Дивіться, виборці, от що, з чим ми зараз маємо справу останні 10 років? Ми куди йдемо? От куди ми йдемо, правда? Дивіться, світ має справу зараз з електоральною демократією. Так. Тобто, коли
виборці приймають рішення, хто має представляти їхні інтереси, яка так. модель взаємодії між державою і суспільством, і, зокрема, державою і бізнесом, для них підходить. Так, так? Так. Більше того, ми зараз мали справу з декількома електоральними революціями. Так. В Україні дуже яскравий приклад, коли прийшов Зеленський, такий кіношний герой на перший погляд. Зараз він поступово стає президентом, але тоді це був чисто кіношний герой, в якому побачили месію. Потім партія, яка без структури, без нічого, без досвіду, ну, абсолютно без нічого. За неї голосували 38 мажоритарників і величезна кількість по цих, яке перше місце по партійному списку. Я сам був на 179-му окрузі на Харківщині і переміг там ноунейм. Від цієї партії, яку ніхто раніше не знав, набрав 50 чимось відсотків голосів. Тому що безмежні ресурси, да, і бренд. Але через 3 місяці здав мандат, пішов там губернатором, потім з губернатора вже пішов. Ну, таке. І потім, коли наступні були до вибори, на цьому ж окрузі «Слуга народу» взагалі не брали участь. Заявилися, потім провели соціологію. Люди наскільки розчарували, що 0,5% кандидат займає. Вони, щоб не соромитися, просто зняли свого кандидата. От до чого йде. Так от, оця ця електоральна... при всій повазі до них треба ж демонструвати якісь результати, правда? Одна справа, ви правильно результати. Сказали, от в Києві, наскільки я пам'ятаю, місцеву кампанію. Обіцянки виконують. Так, пане Вадиме, я пам'ятаю в Києві, а добре пам'ятаю місцеву кампанію, так мені говорили кандидати від інших партій, від неслуг, що слугам вже плюс 20%. Тобто це виходить людина, яку звати там Іван Іванович, і він вже 25% має. Тобто його ніхто не знає. Ви знаєте, оце ну, так говорили політтехнології. Ну, 13 кругів всі слуги. Так говорили політтехнологи, щоб не залишитися без роботи. Бо насправді там було не 25%, а всі 50%. От, людина, яка буде працювати там зранку до ночі 24 години на добу, да? Ну, без великих хай ресурсів, ну хоча б з якими, проведе грамотну кампанію, вона буде розраховувати на 2-3%. Ну, з іншого боку, ви сказали, от прийшов а спочатку... А от «Слуга такі... народу»? Дивіться, ви спочатку як сказали, є. Прийшов такий, як кіношний герой, потім зараз він навчається, ну, ніхто ж... Вибачте на слові, зразу ж президентом, ну немає в нас школи президентів, правда? Ви знаєте, от я школи не належу, депутатів. Пане Сергій, я не належу. Мені вон досвідчені люди говорили, що 1.5-2 роки треба у парламенті для того, щоб зрозуміти, ну, де там що і як. Я не належу до тих людей, які, ну, я так і чув, які повністю розчарувалися в Зеленському. Я вважаю, що в нього потенціал є. Якщо він зможе підбирати грамотну команду. Зараз, наскільки я розумію, по останніх рішеннях першу скрипку почав грати секретар Ради національної безпеки і оборони, пан Данілов. Це людина досвідчена, це людина, яка бюрократично президентом уміє. Голова Ради національної безпеки я розумію, і оборони. Але він готував куди, рішення, так. По яких не було виливів, уявіть собі, по санкціям проти каналів Медведчука, там, проти, потім наступний там пакет санкцій проти нього, Оксани Марченко, да, там, проти їхніх бізнес-партнерів. Ради національної безпеки і оборони, апарат Ради національної безпеки і оборони готував. Тобто є там потенціал, і вони десь в правильному руслі почали рухатися. Бо в офісі президента, там, в міністерствах, ну, професіоналів не вистачає, їх немає. Тому йому треба нарешті ту ідею, яку він спочатку говорив про соціальні ліфти, там, про чесні конкурси, транспарентні і так далі, реалізувати. Ну, так. Щоб приходили професійні люди. Бо зараз, от, наприклад, в моєму колі, кого я знаю, друзі мої знайомі, які мають досвід державній служби, там, чи успішні в бізнесі, чи в громадській діяльності, ніхто не хоче навіть брати участь там, в якихось конкурсах, цих навіть ковідних, да, спрощених. Бо там все суб'єктивно, вони оголошуються під конкретну людину. Розумієте? В цьому ну, така справа. Дивіться, що в нас з програмою діяльності уряду? От я тут дивлюсь інформацію, рік прем'єрства, да? Що уряд встиг зробити, знову ж таки, от, щоб ви відзначили, і знову ж таки, я торкаюся цього питання, неодноразово в цій студії порушується тема, ну, якось без програми теж важко, як без розуміння, куди ми рухаємося чітко, да? Якусь таку, знаєте, стратегічну лінію, якби ми бачили, то тактичні речі, воно би вже нашаровувалося. А якщо от програми діяльності немає, то тут невідомо, от куди, от як, туди-сюди, ну, на мою прошу, думку, будь ласка. На мою думку, взагалі це чудо, що цей уряд пропрацював рік. Це реальне чудо. Ну, да. Тому що дійсно, ви правильно відзначили, що програми немає. Чому її не було? Тому що не хотіли давати імунітет цьому уряду. Бо Конституція, якщо програма затверджена, це рік імунітету, року, так, ви праві, не може йти в відставку. Хоча Гончаруку це не допомогло. Його змусили написати добровільну заяву про відставку. Він пішов його відставку. Змусили. Ну, абсолютно змусили. А як же ж? Ви думаєте, що він горів бажанням? Його поставили перед вибором. Я його не настільки добре знаю. Ну, я його добре знаю. Так, я прекрасно про це розумію. Кажу, так. Його змусили піти ви відставку. Партії хоча, ну, звичайно, ми з ним створювали разом силу людей свій час. Але не суть в тому. Я не працював з ним поруч, коли він був в уряді. Я про інше. Що навіть коли була програма,
імунітет нічому нікому не допоміг. Але той факт, що вони от утримались рік, я маю на увазі уряд Шмигаля, це вже певний позитив. Вони більш-менш утримали другий позитив, ну, таку контрольованість ситуації. Багато нарікань про те, що там управління стає слабшим і слабшим і слабшим. Є багато конфліктів, корпоративних і інших. З іншого боку, колапсу якогось, да, завалу якогось ми тут, да, теж не побачили. Але тим не менше, да, вони утримали контрольовані ситуації. Не було якихось голопуючих там інфляції, не було якихось там голопуючих. Ні долар там не летів до 50 там, чи щось там, таке. Курсу, там, так, чи щось таке. Це безперечний позитив. Це, да. Але я би от оцей рік, знаєте, обізвав би як таким роком якраз утримання ситуації під контролем. Ніяких ні проривів, ніяких ні там серйозних стратегічних планів, ніяких там, я не знаю, ну, епофхальних угод з кимось, не було підписано. Я от дифирамби не збираюсь тут нікому відвішувати, але з огляду на пандемію, на цю непросту ситуацію, то втримати рік ситуацію під контролем, це теж, в принципі, непогано, погодьтесь, правда? Я вважаю, що в такий тяжкий рік це дорогого вартує. Ну, і да, це, в принципі, заслуга особисто Шмигаля. Тому що я спостерігав з перших днів, коли він був призначений на посаду прем'єра, дуже багато заінтересованих сторін, які намагалися його збити. Причому якомога швидше. І він захищався. Він навіть, наскільки я розумію, як людина, яка розуміється в питанні стратегічних комунікацій, він наймав досить великі групи людей, які пояснювали його дії. Бо Гончарук, наприклад, стратегічних комунікацій просто провалив. Він не пояснював свої дії, тому що вважав, що він нічого не може зробити, олігархи всі проти нього, у них багато грошей, в нього нема нічого. Але є асиметричні методи. І от він цими асиметричними методами діє і молодець. Але з точки зору перспектив, мені здається, що у нього перспектив залишиться ще на рік, повний рік, дуже мало. Так. Причина проста. У нього немає опори в парламенті. Якби в нього була його фракція, якби в нього було на кого пертись політично, тоді би він міг би бути більш сміливий, якби пропонувати рішення тобі. Тоді він міг би в якісь дискусії вступати там з президентом і таке інше. Бо зараз ми маємо ситуацію. Якби в нього була своя фракція, якби він мається на неї, якби він був частиною політичної партії, в якої є фракція, а в нього нема цього. Розумієте, він одинак. Він технічна людина, він технічний топ-менеджер. Ну, треба віддати йому належне. Ну, а люди, які за нього проголосували, коли його призначали, то вони там, якось там, зараз пане Сергій, відповідальність свою відчувають за таке призначення. Ви зрозумієте, і щоб глядачі розуміли. У нас парламентсько-президентська республіка. Парламентсько-президентська республіка. Так, це правильно, правильно. І класичний варіант парламентсько-президентської республіки – це коли в парламенті формується там більшість декількох фракцій, там, чи в даному випадку монобільшість, яка набрала партія, яка набрала більше голосів, да, і вона пропонує прем'єр-міністра президента. Президент не має ніякого іншого виходу, окрім як внести в парламент, да, внести в парламент. Нема президента права відхилити. А в нас же все навпаки. Президент одноосібно вирішує, хто буде прем'єр-міністром, хто буде міністром там і так далі, і так далі. Так, парламент може не фактично проголосувати. Парламент то все одно голосує, він же ж якби відповідальний за, знаєте, за дуже, це ж бере, ви правда? Дуже таке непросте, чутливе, таке підковиристе запитання так задали. Парламент може не проголосувати. Так от, був період часу, коли парламент не насмілювався не проголосувати. А зараз, після історії з Вітренком, уже немає такої монолітності. І вже немає впевненості, що за будь-яке кадрове рішення, яке пропонує президент Зеленський, парламент голосує. Парламент в розумінні фракції, яка з'явилася в парламенті завдяки імені Зеленського. Дивіться, і отут от дуже непроста ситуація. Давайте ми зачепимо цей момент, тут дуже цікавий. Непроста ситуація. Двічі не проголосували, втретє щось планували внести, цю ж таки кандидатуру не внесли. А з чим пов'язано? Давайте відверто скажемо, що якби не пан Зеленський, там половини б в слугах не було б не те, що в парламенті. 90%. Там, да, там і близько не було б біля Печерських пагорбів. Да? Вони, 90%. Так воно і є, правда? Так. І тут вони починають ніби грати вже якусь самостійну гру. Дивіться, в чому проблема. Як же ж все ж таки відповідальність і цей шлейф? Дивіться, в чому проблема. Для президента Зеленського це справа принципу і справа десь честі. Ну так, так. Якщо він зараз наполягає на тому, щоб, до речі, це ж не він вносить, це типу вони, там прем'єр-міністр вносить його, да? Якщо він наполягає на третьому разі і кандидатура знову провалюється, то що, він же не піде на четвертий раз. Ну, це вже буде смішно. Це вже, знаєте, він буде нагадувати певним чином таку, знаєте, кульгаву качку. Як лідер цієї політичної партії і як президент, який до цього моменту, до Вітренка, міг практично провести будь-яке кадрове рішення, яке він хотів. В нього залишиться тільки два варіанти. Або змириться і стати Ющенком а-ля 2006-2007 рік. Або розпустити цей парламент. Але у мене склалося враження, що він
уже хоче, дозріває до того, щоб розпустити, але немає готовності. Бо для того, щоб іти на вибори, треба розуміти, якими колонами йдуть його соратники. Да? Тому що зрозуміло, що «Слуга народу» уже скільки відсотків не набере. Ну, тим більше, що немає мажоритарки, а це вже пропорційна система. Пане Вадиме, соратники система. Йому треба, як мінімум, ще одну партію мати, якогось іншого спектра. Але з чітким розумінням, що вона потім «Слугою народом» стануть або більшістю, або якщо не буде там у них разом 225 голосів, з якоюсь третьою фракцією, там дружньою, скажімо, провести успішні переговори і створити цю більшість. Бо президент Зеленський о, без більшості – це катастрофа. Слуга для народу, країни в першу чергу. «Слуга народу», наприклад, ті колеги, ті однодумці, ті соратники, наприклад, залишаються, хтось відсіюється. Якщо в такому варіанті створюється ще одна партія, яка потім може бути не монобільшістю, а створити більшість, як свого часу БПП і Народний фронт, наприклад, да. Це була коаліція, ну, там, була, не була, була та коаліція, да, де-юре, принаймні, ну, давайте так, де-юре ніхто не довів, що її не було, тому що намагалися пана Парубія там змусити, ви ж бачите, яка була реакція, то виходить так, що тоді «Слуга народу» може взагалі не пройти на вибори, бо вони ж тільки під... брендом пана Зеленського туди ні, і пройшли. Вони підуть і пройдуть, але не в такій... Так, хто ж має вести? Не з таким результатом. А, не з таким результатом. Дивіться зараз інші, які були тренди. Угу. От циркулювалась в пресі там інформація, що може там Юлія Володимирівна Тимошенко стати прем'єр-міністром, так. Може бути Гройсман там стати прем'єр-міністром. Причому він потім сказав в прямому коментарі, що я готовий бути прем'єром, але після дочасних виборів і після того, як буде фракція, яку створить моя політична сила. У нього є політична сила. Сила, ну, це те, про що ви говорите, щоб розробляє. Опиратися на ту фракцію, так? Абсолютно, яка... абсолютно. Тобто він розуміє, що стати зараз прем'єр-міністром, ну це виступить в ролі камікадзе. Ну тоді через чергові, ну, тоді там, ж Народний фронт була ж фракція, да, і тому ну, це можна тоді було інше. На він тоді був частиною да. цієї політичної сили. Ну, він був соратником так, Петра Порошенка. Абсолютно. Зараз він одинак теж, якщо б його зараз поставили прем'єр-міністром, бо його соратників немає в парламенті. От. І відповідно, мені так видається, що президент Зеленський і його радники намагаються, ну, знаєте, домовитися з кимсь із важковиків. Важковиків. Ну, я вважаю, що і Володимир Гройсман, і Юлія Тимошенко – це важковиків. Воно то звичайно. Так, але там, це самодостатні там фракція є. Це там є люди. Політична абсолютно. Партія з традиціями, а в пана Гройсмана, при тому всьому, що він сам по собі то лідер, да, і тричі був мером Вінниці, і відома людина, і все він правильно робив, і голова Верховної Ради. Там не така потужність. Пане Сергій, але як... зверніть увагу на те, що у він проводив по Вінниці потужну фракцію, там його більшість. Ну, так це ж... Він вже має досвід на рівні одної ну, це ж області. Не, ну, да, на не... рівні національному у нього да. не вистачало ні ресурсів, ні часу для того, щоб свою європейську стратегію, цю партію, да, розкрутити. Але якщо, наприклад, зараз відбувається певна домовленість, ага, ми на осінь там проводимо дочасні вибори, то в нього досить часу. Скажіть, плюс в рейтингах таки, він уже балансує на рівні 5 плюс-мінус. Скажіть, а все ж таки, з огляду на ці всі от моменти, які ми з вами говорили, ви би більше шанс, ви би більше вірогідності дали б на те, що дочасні вибори будуть? Чи все ж таки нікому це не потрібно? Я думаю, що зараз... І бюджету в тому числі. Я думаю, що зараз ще не прийнято це рішення, не прийнято це рішення, і ще не всі ресурси, які має Зеленський з точки зору політики, використані. Тому вони будуть намагатися відтермінувати, як мінімум, ще на рік. Ага. Але, що би я хотів побачити? Я би хотів побачити, щоб не тільки Гройсман і Тимошенко, а щоб нові політичні партії, ідеологічні, які або створені, або створюються, да, щоб вони дали бій цим важковикам. Так ви ж проти олігархів. Я бачу, хто ж їх буде фінансувати? Я кажу, щоб вони дали бій цим олігархічним партіям. Так дали бій, треба потужність. І місія Зеленського в тому, мати, щоб використати свій вплив на парламент, внести ті законопроекти, які я згадував, про політичні партії, так, про так, вибори, так. І зробити рівні правила гри. Не під час дня виборів, тоді вже все зрозуміло, люди визначаються раніше, а під час ведення виборчої кампанії. З тим, щоб не було очевидних переваг там у партій а-ля, які створює там Коломойський, любить створювати, там Ахметов, там Фірташ чи інші там наші діячі. Так, в нас дуже мало часу, дуже так, знаєте, навпівбліц навіть такий буде. Скажіть, будь ласка, в Раді підтримали повернення покарання за брехню в деклараціях. Що думаєте? Очікувано. Покарання за брехню очікувано. В деклараціях. Очікувано, тому що Захід давить, і у Зеленського немає іншого виходу, оскільки він зацікавлений в тому, щоб було відновлено співпрацю з МВФ. Тут очікувано. Транш і, нам дадуть цього року? Є шанс, але ви знаєте, от станом на зараз не виконані умови, тому станом на зараз МВФ не готовий давати транш. І це очевидно. Повернути треба 15 мільярдів, дадуть 2,2. Це як крапля в морі. Ну там же ж не 15 від МВФ. Ну, давайте ж не там буде. Не там від МВФ, інших, там ну, від інших інвесторів. Ну, від МВФ нам, там невеликі суми. Нам треба повернути 15, а дадуть від МВФ 2,2.
Крапля в морі. Я взагалі вважаю, що треба вести мову про реструктуризацію і про списання частини боргів, зокрема те, що стосується Міжнародного валютного фонду. Третім країнам МВФ, зокрема в зв'язку з пандемією, списує поступово борги. Чому ми такі переговори не ведемо? Я не розумію. Тому що ми думаємо... Ну, ви як дипломат, тобто тут дипломатично треба важелі вмикати, так? Ми думаємо, що нам не вдасться. Вибачте, якщо не вступив в переговори, то як ти можеш знати, який буде їх результат? Ніяк. Надо ставити питання про це. Треба професійних перемовників на цю тему ставити. І намагатися добитися цього. Все. Якби ми були б в НАТО, у нас би от таке було б на базі? Абсолютно ні. Росія ніколи би не пішла проти країни, яка членом НАТО. Дивіться, скільки погроз з боку Росії було в напрямку там і Естонії, там Панар, і Польщі там. І іноді вони про якісь провокації проти інших там країн там чинять, але ніколи не доходить до дій. Коли турецький літак збили, ви пам'ятаєте? Була відповідь Росії? Ні, тому що вони бояться. Бо Туреччина член НАТО, коли в Нагорному Карабасі були події, всі знали прекрасно, і росіяни прекрасно знали, яка там роль Туреччини. Чи пішли вони туди війною підтримувати Вірменію? Ні, вони бояться потуги, розумієте? З росіянами можна говорити виключно з позиції сили. З позиції бла-бла, там, занепокоєнь там, і так далі, їм це не цікаво. Пам'ятаєте, скільки розмов і скільки дискусій було з приводу розміщення систем ПРО? Це ніби не наступальна якась там зброя, да, не якась там стратегічна, чи там, але вловлювальні якісь там були там, оці от, речі. І скільки було дискусій, правда? Нам би, з огляду на те, що як би хто хотів би чи не хотів, Росія, наш сусід, да, територіально, вона б дала б нам би стати членами НАТО. Дивіться, що зараз відбувається. От зараз почала вже йти мова, конкретно виділено додаткові 150 мільйонів доларів американцями. Не на рік, а це додаткові. Так. От після приходу Джо Байдена, так, його, так. Це його заслуга. На так. Що? На контрбатарейні системи, на там 2 плюс до 6 чи 8, здається, суперсучасних катерів Марк 6. Це новітні, це не 80-х років, як Айленди, а це новітні катери, новітні, які так, нам так. потрібні. Там і цілий набор там інших там військової техніки і так далі. Я переконаний, що протягом цього року ми вже маємо ставити питання про Patriots. Нам треба система протиракетної оборони Patriot, які вони поставляють там в Польщу, там в інші держави, там члени НАТО і так далі. Росіяни будуть висловлювати занепокоєння, але вони не полізуть. Якщо вони побачать, що Сполучені Штати Америки серйозно зайнялися Україною, а Джо Байден визвернув увагу, що сказав 27 числа, Сполучені Штати Америки будуть стояти поруч з Україною і допомагати їй відбити російську агресію. Конкретно, російська агресія стоять поруч. Це серйозна була заява. Ніколи американські президенти не говорили такі речі по відношенню до України. Ніколи будь-хто членів НАТО цього не говорив. Це вперше таке. І це дуже серйозна заява. Знаєте, що вчора сказав посол Сполучених Штатів Америки в Вашингтоні Антонов? Він запропонував, от треба нам позитивний порядок денний в відносинах США-Росія. Перед цим за день, позавчора, здається, там серйозна заява держав-членів ОДКБ про необхідність там збереження стратегічної рівноваги. Вони зараз мечуться, да, вони зараз відчувають щось не те. Вже риторика вони трошки бачать, така вони бачать, що, не така, що їх з усіх сторін обклали. Да? Причому вони хочуть залишитися при своїх, тобто не піти з України. Не піти з України. Вони хочуть, щоб до них не втручалися по справі Навального. Це, мов, наша справа. Ми там ніби самі розбираємося. Да. А ми подумаємо, чи ми будемо там до вас втручатися і так далі. Тільки давайте от нам не заважать. От що роблять росіяни. Вони, по суті, намагаються вчергове ввести навколо пальця колективний захід. Але це не ті вже часи. Джо Байден на це не піде, я переконаний. І я думаю, що от оцей рік дасть дуже багато відповідей на те, яким буде світ і якою буде Європа на наступні років десь 10-20. Я тисну вам руку, пане Вадиме, щиро дякую за те, що до нас завітали. Як завжди, з вами цікаво спілкуватися. Приходьте, не забувайте. Нагадаю нашим шановним глядачам, дипломат і експерт з питань міжнародного і європейського права Вадим Трюхан був нашим гостем. Це програма «Від першої особи». Ми, шановні друзі, на телеканалі «Еко-ТВ». Мене звати Сергій Дойко. А ми продовжимо.